господине, а всі ми велика, єдина рідня. Хай пісня привітна до вас доліта, на щастя, на долю, на довгі літа. Сьогодні в цю прекрасну літню пору найщиріші слова вітань линуть з нагоди Дня Ангела для гімності пані Ольги Пітула із Калуша. І з цим святковим днем її щиросердечно вітають священики серця Ісусового, марійська дружина, хори вчителів та всі парафіяни. У День Ангела хотілося б висловити вам всі слова любові та вдячності. Від усієї душі ми вас вітаємо. Бажаємо Господнього Божого благословення, щастя, радості та здоров'я. Нехай Господь обдаровує вас своїми ласками, щедротами, добродійствами. Помочі у всіх потребах, ви достойні найкращих, найвеличніших слів, тому що ви прожили гідно у святощах. Хай вас оточує людська теплота за те, що ви молитеся за нас щодня, і усі молитви йдуть до Бога Отця, щоби розум ваш ніколи не втомлювався, а душа була вічно молодою. Хай Матінка Божа вас своїм святим амофором покриває, ніколи із опіки не опускає. Дякуємо за ваші молитви, за поради усі, за сина Отця Володимира, який ревно молиться за людей, дуже багато творить добра для наших парафіян, для церкви, за донечку Порферію, монашку, яка теж заносить всі молитви до неба. Низький уклін до землі, вельмишановна їмосте пані Ольго. Дай Боже вам горя до віку не знати, соте літо із нами зустрічати. Нехай як тиха та річка до ста пливуть літа, а ви живіть і душею молодійте, і серцем не старійте. Любов Христова хай огорне вас і цілий світ, хай Господь сотворить многоє і благає вам літ. Хай Господь сили і здоров'я дає, а сива зозуля сто літ накує. Наші сердечні вітання ми даруємо повні пригорщі здоров'я та многоє-многоє благає літ. Нехай Ісус вас береже, ангел охоронить за руку вас веде. Пречиста Діва Марія свої ласки засилає, ангельські хори вам многоє літа співають. Всіх вам Божих ласк і щедрот. А в дарунок для їмості пані Ольги Пітулей звучить музичне вітання. Я піду за Христом, моя мамо, по вузькій кам'янистій стежині. Через терня до Божого храму хочу жити на нашій родині. Мамо моя, рідна мамо, не жалілля Христа свого сина, щоб служив Господньому храмі цілопально, як Божа дитина. Я піду за Христом, моя мамо, стану світлом для темного світу, відкрили до Господа брами свого серця заблукані діти. Мамо моя, рідна мамо, не жалілля Христа свого сина, щоб служив у Господньому храмі цілопально, як Божа дитина. Як він вистраждав рідну матусю, заплатив за них дорого кров'ю, з ним я до Христа пригорнуся, щоб зігріти святою любов'ю.
служи у Господньому храмі, цілопарно, як Божа дитина. Свого сина, щоб служив у Господньому храмі, цілопарно, як Божа дитина. Зайшла Марія в храм пусти, і сльози котяться з очей. Чому пустує Божий храм? Взивала до своїх дітей. Не плач, матусенько, не плач. Ісус почав її благати, а серденько обіг стискав. Поплаче в храмі Божа Мати. Скликає всіх церковний дзвін. Чому?
Сьогодні найширіші слова вітань з нагоди Дня Ангела лину для вельмишановного священника церкви Успіння Пресвятої Богородиці та Божого Милосердя отця Володимира Пітулея. Священники, марійська дружина, хори вчителів та всі парафіяни вітають вас, отче Володимире, з Днем Ангела. Всечесний отче, прийміть наші сердечні вітання та побажання миру, здоров'я, щастя і радості вам та вашій родині. Живіть нам на радість хоч сотню ще літ і сійте Боже Слово, немов весняний цвіт, бо ваша праця – це благословення Бога, вона – це бажана і праведна дорога. По ній із вами йдуть парафіяни, і завжди буде так, поки ви з нами. Нехай Господь Бог силає міцне здоров'я, обдаровує своїми ласками і щедротами, допомагає у нелегкій священничій праці. Хай Пресвята Богородиця надійно тримає вас під своїм омофором, а ваш небесний покровитель опікується вами та захищає від усіляких небезпек. Дозвольте вас сьогодні привітати, бо дні такі бувають раз на рік. Щастя побажати на все життя, на довгий вік. Хай радість приносить вам кожна година, від горя охоронить молитва свята. Щасливою буде життєва стежина на мної і благі літа. Прийміть щирі вітання у знак великої поваги до вас, як духовного провідника, взірця сподвижницької праці ім'я служіння Богові. Схиляємо голови з визнанням і подякою за ваші труди, молитви і провід у нашій мандрівці до Небесного Єрусалиму. Господь благословив вас на нелегку працю винограднику Христовому, щоб нести Божу науку своєму народові. Сійте у серцях людських добро. Ми вам щиро хочемо побажати, щоб зерно це щедро проросло. Хай Господь здоров'я посилає, радості і щастя додає. Дух Святий над вами хай витає, бо ви добрим пастирем у нас є. Хай додасть вам наснаги і сили. Хай панує спокій, мир, добро, щоб ви довго Господу служили на многі благі літа. А в дарунок для вельмишановного отця Володимира Пітулея звучить ось цей музичний сувенір. Thank you.
Зберуться люди всі до Бога, моліться за своїх дітей, за церкву, волю Україну, за твердість віри всіх людей. Моліться, діти, всі до Бога, моліться, рідні, за батьків, щоб білий олов віри волі над нами все життя летів. Чому ми в світі так живемо, в гріхах без Бога і в брехні? Чому сини не люблять батька, навчання матері марні? Моліться, діти, всі до Бога, моліться, рідні, за батьків, щоб білий голуб віри волі над нами все життя летів. Перша мати є Марія, друга я церковця свята, а третя мати Україна, четверта ненька дорога. Моліться, діти, всі до Бога, моліться, рідні, за батьків, щоб білий голуб віри волі над нами все життя летів. Святая Божа Мати, додай у вірі нам снаги, щоб наші діти, Україна, не знали гордості нужди. Моліться, діти, всі до Бога, моліться, рідні, за батьків, щоб білий голуб віри волі над нами все життя летів.